Треба. Пішов. От чому я казав, що такий тракторець хороший на маленькій ділянці городу. От дивіться, я проїжджаю, от. І тепер розвертаюсь, повністю вивертаю руль, оп, і от тут розвертаюсь, оп. Ну це, звісно, не розворот на місці, от, ну ви розумієте, да? Виворіт, який в нього. Отут я на п'ятачку, на такому маленькому. Вот. І то відмінність типу оцих от конкретно трьохциліндрових від шифінгів. По-перше, ну я можу їхати, нормально вам розказую відео, що не тарахкає той мотор, не довбить, як скажена собака. В шифінгів є, звісно, свої переваги. Я зараз просто про трьохциліндровий хочу пояснити. Вот. Но це... Тут вже інша справа. Ну, вона тихенько працює собі, ровно. То мотор КМ-овський, добрий. То саме дешевий трактор на сьогодні без ремнів, які є. От, і він добрий для своїх задач. Розумієте? Основна в ньому, основна зразу по мінусу кажу, от, нехай не ображаються поставщики. Основна в нього, любий Сінтай, хоч то ТНТ, THL, хоч там напиши хрен HL, може називатись ДВМ, ой, ДМТЗ, може називатись TerraForce, може називатись Fighter, Scout, по-різному, ну база все одно, вона все, от в то Ford, ну я навіть ніколи не кажу Forte в моделі, ну в відео, і там теж коли Fighter з ним, ніколи не кажу Fighter, бо бляха, всі розуміють, що Сінтай, нащо то розказувати, там оригінальний, там Булат, наприклад. Ну, який в сраку оригінальний, нема навіть такого заводу в Китаї Булат. Є завод Сінтай. Ось він робить такі трактора. Мотор КМ-овський. Єдине слабе місце в ньому – це гібка муфта. То деталь, яка з'єднує, виходить, блок мотора і коробку передач. От якщо розкрутити ці болти, там буде ця муфта. Вона йде з такої грубої резини, як зроблена. Вона йде не цельнометалічна. От. То удешевили конструкцію. Упростили, тому що треба вписатися в меншу суму. І тому що, ну, предполагається, що ця техніка не буде використовуватись там на великих площах, а то все ж таки калимить по огородах їздить. Чому так? Тому що він йде, типа, зроблений під всі вони. Що ТНТ, ТШЛ, які різні, на здорових колесах, може навіть бути коробка восьмерка. Но всі вони йдуть, колія йде вуще. Стандарт тут йде 1,05 м, 1,10 м. Тут можна ще регулювати в THL називається, а ТРК. Во, можна регулювати колію, бачите? Переважно на задньоприводних, на всіх можна регулювати колію. От, тут для зручності зроблено. Но все одно. Вони йдуть вузенькі, типу як японці. Вони розраховані, ну ви бачите, він дуже маневрний, хоч він без гідрача, але от я тут отако розвертався, навіть в мене ще було місце. Оце я розвернувся отут, ви ж пам'ятаєте, і тако заїхав круг. Ну скільки тут, раз, два, там, 3 метри, буквально, може на п'ятачку він розвернутися. Він дуже маневрний. Потім що ще, що ви, звісно, коли даєте старт, мотор зразу починає крутити коробку, бо немає ремнів, як в шифінгу. Ви зразу, мотор зразу обороти дає, і він зразу їде. Шифінг як паровоз розганяється, поняли, такий як електричка розганяється. Медленно. Вот. Тут що таке? І звісно, ну комфортніше все одно. Коробка втикається м'якше. Хто б там що не казав, шифінгу втикається коробка не так м'яко. Працює він, ну, значно. До речі, файна коробка, мені подобається, як вона переключає. Ось ця трьохпередачна, вона якраз на такі от малі кольоса, воно файно з ним пляже. Особливо без передка, взагалі за неї паритись не треба. Коробка, з коробки тут нічого не буде. Тут є ще таке, що трошки самі чулки мостів, але то хлопці перегружали самі. Ви розумієте, коли ви купляєте такий трактор, візьміть собі трясучку, не беріть транспортер. Ну він, бляха, він тягне, більше дає нагрузку. Ну візьміть, проконсультуйтесь, я ж покажу, розкажу все. Мені ж теж, ну, хочеться, щоб у вас техніка, бляха, працювала. А то вже купите собі такого трактора, думаєте, що ж, купив Джон Діра, двохрядного транспортера, спереді рельсу примотав, щоб він не піднімався. Йому ж піздець настане. Отож не розрахована техніка на цьому.
Розумієте? От, якщо вам вже поля у вас є об'єм, добавте, купіть Еску, Кентавра, чи Оріону, чи щось таке в нас, ну без різниці в кого, ну де подобається вам. Ну, типу, на базі Сінтаї, то менша техніка, вона от тако по городах їздить, калимінь, прицепи возить, дуже хорошо в міжрядку стає, бо тут колія теж можна підстроїти. Бачите, навіть трьохточка сама каже про те, що вона іде все більш таке, ну, воно тоньше слабше. Тут, по-моєму, піднімає 320, воно не піднімає півтонни, як тяне в цих, в ДВшках, в Кентаврах, в Оріонах і во всьому іншому. От, то такі більше щось схоже до японця, але дешевше, тому що ну, нормального японця 24-ку взяти з фрезою беушного, да? Буде вам сімерка-восьмерка баксів. А тут можна вкластися ну, от, в 4 фактично. І то вже буде вам безремінний трактор. Ну, варіант, хороший варіант, насправді, сімтайчик. Ну, під свої задачі, розумієте? Тому треба консультуватися. Ну, наберіть мене, я вас проконсультую. Навіть якщо ви там поїдете потім на початку купите, то я на вас не ображусь, хлопці. Ну, просто, щоб ви собі розуміли, що ви берете, не купили хуйню. Пробачте мені за мій французький, ну просто мені теж людина бо дзвонить, каже, бляха, купив трактор, тепер мучусь. А хто вам продав? Та там сказали, що той усілений йде там, що там він йде оригінальний, найкращий. А він ніхіра не робить, поняли? Та такі теж, бо ви, хто продає тіктоки, виставляє, ютуби, відео, ви теж людям хоча б, понятно, що треба продати, хлопці. Ну ви ж теж хоча б пояснюєте. Хоча б елементарно. Вони все, людина все одно купить те, що їй треба, розумієте? І гірше, і краще, і все. Ну хоча б поясніть людям, що для чого предназначено. Бо вон ми міняли мототрактор. Чувак взяв мототрактор, дорогий, самий дорогий, там за 3000 баксів. І дзвонить мені, каже потім, що у мене якийсь дебіл, сука, ну дебіл, посоветував взяти мототрактор. А в мене участок такий, градусів 20 схил. Воно навіть само не їде, без нічого. Ну такі я вже кумедні, поняли люди. Ну хто так посоветував? От, а йому навіть замінили на шифлинга 44-го. На ремнях. Їздить отлично, працює. Бо є передок. От, все. Такі тон, нюанси. Ну всі, що продавці мають знати. Коротше, щось я вийшов трохи на емоції, але ви, я думаю, суть уловили. От, називатись може це по-різному, як хочете. От, ну то Сінтаєвська база. В них є слабі звін'я, скажімо так, якісь треба, ну, якщо не перегружають, то гібка муфта та прослужить 3-5 год, потім її поміняєте, вона недорога. В обслуговуванні він теж буде дешевше йти. Ще слабе місце, яке йде в них, йде самий дешевий, самий простий, оцей розподільник на гідравліку. Не насос, іншашка там хороша стоїть. На КМ-овських моторах вона вся йде однакова, що в Донфенгу така буде стоять, що тут. От. А от це саме прибуде, вона може швидко крякнути. Тоді, то, коли вона крякає, її просто міняють на розподільник, на інший, більш файний. Бо навіть я бачив шифінгу, розподільник іде такий більш, ну, краще, ніж тут, коротше. Тут зекономили вже, на тих моментах все зекономили. На датчиках зекономили, на електриці, понятно, зекономили. Трохи поставили вже більш-менш людське сидіння, яке йде амортизоване. От, ну воно, бачите, теж. Оці, наприклад, регулювання самі, ну воно мені щось не внушає довір'я. Ну то таке вже, поняли? То нюанси, вже які на роботу принципово не впливають. Ви там собі людина з руками, то вона собі і сідушку поставить якусь. Ну, на перший час хватить її, то сідушки 100%. От. А саме головне, що ми маємо, що руляка обтягнутий кожзамом. Бачите, яка? Як майже майбах. Коротше, ну, ще не майбах. Строчка трохи крива. Бачив нові відео, обзори там BMW знімають, Mercedes, що в них крива строчка. От тут строчка теж не топова, але, як то кажуть, сука, от такий от трактор є. Коротше, трактор може бути, може працювати. От. Єдине, що кажеш, треба ж ну, підбирати техніку під ті задачі, для яких ви її берете в першу чергу. От. А не дивитись на бренд, на назву, на рекламу, там що оригінальне, що посилене, що не посилене. То все туфта. От. Не вірте. От. І
Якщо вам буде хтось розказувати про оригінальність, підпишіться от на канал, от там зараз бачите, стоять тракторці. Я зараз покажу, виставлю всіх китайців, от там того на ремнях за 2000 до 50-ки. І поясню, розвожу вам, розкидаю так, що потім мене уволять. Все, добре, друзі, всім подякував, дуже вас люблю. Дивіться, підписуйтесь на канал, дивіться відео, користуйтесь здравим смислом, уважно дивіться до техніки, що купляєте, особливо, коли заказуєте по інтернету. От, і в першу чергу відталкуйтесь від того, що від задач, які будуть стояти перед технікою, що будете робити їм, в першу чергу, а не від нас, від брендів, бо їх зараз, як собак, тих фірм, а заводи, там, Чанфа є, от є Сінтай завод, там, Шифинг завод, їх по пальцях можна порахувати. Одної руки причому. О, тому так. Всім дякую за увагу. Гарного всім дня. Щасти.